вам слухати, а ми гарно розказуємо. Є два варіанти. Значить, я знаю, що батьки завжди запитують. Насамперед, коли зараз ви будете реєструватися, якщо є дітки, які дружать між собою, запишіть парно і візьміть так в дужечку, щоб разом вони попали в групу. Ваші дітки будуть поділені на три групи. І стрілочками буде все це показано. І це не означає, що так будуть сформовані класи, бо класи ми набираємо два, групи зробимо три. Перший урок – англійська мова, математика, навчання грамоти, три вчителі читає. І потім вони йдуть по колу. Розумієте? Тоді далі. Не переводьтеся з групи в групу, бо ви от сьогодні зареєструєтеся і побачите, що там та дитина, а там та дитина. Нам настільки важко організувати перші ці дні, і дітки деякі будуть плакати і не знати один одного. Тому завели, роздягли, якщо треба, трішки в коридорі постояли, і йти, не стояти в коридорі, ми швидше заспокоїмо дітей, ми вже це знаємо з практики, з досвіду. Залишати діток і на дві години йти гуляти, пити каву чи до церкви. Ми починаємо, Наталечка моя учениця, бачу, ми починаємо в 10-й годині недільну школу, закінчуємо в 12-й годині. Можна діткам давати з собою чай, добре, щоб закручувався, чи водичку, не солодке. Сухе печиво, яблучко, бо перерви між заняттями будуть, заняття 35 хвилин, так як в садових групах, і невеличкі перерви. Вчителі будуть переходити, діти будуть залишатися на місця. Ще одне. Вчителька сказала принести кольорові олівці. Купляйте відразу якісні олівчики, такі, щоб вони малювали яскраво. Є багато якісних, трошки дорожчих олівців. Відразу придбайте пенал з резинками, пенал такий, що на замочку, і з резинками, щоб ці олівці не вилітали дітям з коробок, не падали, вони будуть хвилюватися. І коли сидить там 20 дітей в групі, і вчителька не має змоги ті всі олівці збирати, а падають вони постійно з коробок. Тому відразу купляєте пенал на замочку, відкритий, і там, щоб були такі маленькі резиночки, і ті олівчики запхати, не менше 12 штук, тому що 6 замало, 18 ще їм забагато, а 12 – це оптимальна кількість для діток. Коли ви купляєте простий олівець, щоб він був м'який, не був такий твердий, який папір тільки царапає, а не малює по ньому. Далі, ще таке питання. Завжди цікавляться батьки, як ми закінчуємо навчальну школу і набираємо в перший клас. Закінчуємо навчання в недільній школі. Проводимо тестування діток. Тестування проводимо швидше для себе, щоб знати, яких результатів ми досягли. Звичайно, що буває таке, що от не може дитинка опановувати англійську мову, ну ніяк. І тоді таких випадків буває від сили 2-3. Ми радимо батькам, що все-таки звичайна школа, бо дитинка не потягне. Але це таке буває дуже рідко. От цього року я знаю, що двом діткам порекомендували в 22-ту школу, батьки прислухалися. Ну, чи в іншу, коли вони собі виходять. Далі, після закінчення нашої школи, куди йдуть наші діти? Ну, наша базова школа 22-га, і переважно класом дітки переходять в 22-ту школу. Але до нас батьки їздять з різних мікрорайонів міста, тому що, розумієте, діти доглянуті, і як? Мама знає, мама спокійна, чистий туалет, чистий рушничок окремий для дитини, окреме мило для дитини. Дитина доглянута до 6-ї години дня. В нас так, перші класи йдуть ще як садові групи, вони сплять. Тоді великі класи ми вже набрали, другі класи, кожен клас має свою групу, свого вихователя, крім вчителя. Треті класи, кожен клас має свого вихователя. Цього року ми четверті класи з'єднали в одну групу, але на наступний рік класи вже будуть великі, тобто в нас буде 8 класів і 8 груп продовженого дня. Розумієте, це в якій школі ще так є. Далі, ще ходять слухи про збори коштів. Ми спілкуємося з колегами з 22-ї школи і добре знаємо, які кошти вони збирають на ремонт. І коли вони вас лякають по масиву, що там великі гроші, то поспілкуйтеся з тими батьками, які в нас вчаться. Тому що, дивіться, на кожний клас виділене приміщення – класна кімната, ігрова кімната. Заходять діти в коридор – це теж приміщення ваших діток, де вони роздягаються, перевзуваються і не дихають тим перевзуттям, коли вже зайшли в клас. В інших школах ви знаєте, що роздягаються і перевзуваються дітки в самих класах. Тоді окремий туалет, окреме ще приміщення, де тримається посуд.
І звичайно, що це приміщення, яке виділене на ваших дітей, якщо в великій школі це один клас, то у вас дві класних кімнати. Я кажу за себе, не кажу за інших. Я своїми батьками 2 роки тому зібрала 250 гривень на ремонт цих всіх кімнат. І так, це в мене зараз 3-й клас і більше ні копійки не збираю. Тобто поділіть на 4 роки навчання дитини в школі, чи є це великі кошти на ремонт. Але звичайно, що є у нас додаткові освітні послуги. У нас є заняття з ідетики, заняття з ритміки, додаткові заняття з християнської етики. Плата символічна. От зараз 10 гривень в місяць заняття з ритміки. Це коли вчитель 2 рази в тиждень по 40 хвилин з дітками має заняття, уроки. До 4-го класу танцюють всі. Вчитель у нас професійний, Любомира Зиновна, вона викладає в альянсі танці і тут. Звичайно, що вже батькам не обов'язково кудись там бігти, кудись там дитину возити, якщо дитина надається. Бо 1-й клас, я вам відразу кажу, прошу вас і рекомендую не давати дітей ні в які секції, ні в які гуртки. Їм треба спочатку навчитися вчитися, розумієте? І відразу кажу теж з досвіду, не вчіть дітей писати, краще хай малюють. Не вчіть дітей, можете не вчити читати, якщо ви не можете це зробити. Ми тут навчимо, але за літо діти мають знати всі букви. Вивчіть з ними букви, полегшіть їм хоча б це. Я впевнена, що в недільній школі більшість дітей опанує букви. Це однозначно, бо тому ми займаємося в суботу і в неділю, щоб встигнути пройти всю програму. Але є дітки, яким навчання дається важче. І тому вже ваше завдання за літо вивчити з дітками букви. І останнє, куди діти підуть? Ага, я забула сказати, що дуже багато наших дітей, так як вам казав цей батько, правду, багато дітей поступають в гімназію, йдуть в 29-ту школу з поглибленим вивченням англійської мови, йдуть в 3-ю школу, в 5-ту, і з англійської мови там проходять тестування, знання отримують хороші. Так що, якщо ви виберете наш заклад, ми будемо вдячні вам, і будемо ви готові, і ми готові до співпраці. Які ще є запитання? А до якого класу? Перше, а якщо дитина не спить, то дитина займається собі з вихователем чи вчителем, якщо він на той момент залишився, це не проблема. Кількість дітей в класах, давайте ще скажу вам, набираємо ми класи не менше 30 дітей. Чому? Тому що поділ на читання, українську мову, англійську мову здійснюється при 28 учнях. Якщо ми наберемо менше 30, одна-дві дитинки вибуде, нема поділу, 27 вже клас не ділиться. І це сидить 27 дітей на мові, на читанні, це просто неможливо. Тому ми набираємо не менше 30. Ну, а вже як там просяться, там 31-32, цього року набрали великі класи. Звичайно, що всі дітки не сплять, переважно сплять, тому що вони настільки стомлюються, що вони хочуть спати. Але як є така проблема, то з нею буде вихователь чи вчитель, чи няня на той період. Які ще? Це можна спитати, чи платна недільна школа і як вона буде вона? Недільна школа не така платна, як в центрі. Розумієте, подивіться, 3 вчителі будуть сюди приїжджати, так? Готувати відповідно якісь матеріали, постійно будуть роздаватися. Нам треба і на ксерокс, і на друк цих матеріалів, бо не тільки з тих зошитів, які будуть вашим діткам закуплені, будуть ще якісь матеріали застосовуватись, ну і вчителі затрачають свій час. Минулого року було 5 гривень. Цього року ми ще порадимося, тому що самі розумієте, що то вже так. Я привели дитину, це то так воно коштує. І як оплачуєте? Забираєте і оплачуєте. Кожен день, так? Ну так. Субота і можна за 20 гривень. 5 гривень не буде, це однозначно. 5 гривень було минулого року за день. Привели дитину, дали 5 гривень і пішли додому. Якщо дитина не прийшла, то ви 5 гривень не передаєте ніким. На другий день прийшли знов і знов принесли. Ну вже, ну каже, ми ще порадимося, тому що то 5 гривень вже минулого року там вчителі залишалися практично. Ні, по 10 забагато ми вирішимо там, оскільки ще з вчителями порадимося. Так, кажуть мені вчителі, що ви вже хочете. Так, шановні батьки, є можливість показати вам класи. Тому давайте так, ви записуєтеся, а частина йде зі мною.